ООН на боці України. Генеральна асамблея організації підтримала українську резолюцію щодо мілітаризації Росією Криму, Азовського та Чорного морів. Об'єднані нації висловлюють стурбованість, закликають Москву утримуватись від перешкоджання судноплавству, засуджують військову присутність РФ на окупованих територіях. Чим важливий цей документ у нашому матеріалі? У підписанні цієї резолюції є три головні моменти. Перше, Україна тепер зможе використовувати цей документ у міжнародних судах, зокрема, трибуналі з морського права. Друге, він має допомогти боронити затриманих українських моряків, яких звинувачують у порушенні кордонів. Натомість резолюція Генасамблеї чітко визначає, що це саме атака з боку Москви. Там є прямий заклик звільнити моряків і кораблі. І третє, у перемовах із міжнародними партнерами щодо нового пакету санкцій проти Москви у Києва тепер є важливий аргумент – рішення Генасамблеї. Ця резолюція з її оцінками та висновками – віднині доконаний факт, на якому ґрунтуватимуться подальші рішення. Ось як це прокоментував український посол при ООН Володимир Єльченко. Є чіткий акт агресії Росії, яка просто зухвало захопила наші кораблі, поранила наших моряків і ще й тримає їх, намагаючись судити. Я думаю, що тепер буде важче і московському суду, тобто зараз буде цей тиск ще збільшуватися, щоб відпустили наших моряків і кораблі. Співавторами української резолюції були одразу 40 країн. Шанси на ухвалення достатньо високі. Тому Росія вдалася до процедурних хитрощів. Іран та Сирія начебто від себе запропонували поправки. Усі, хто не знається на ситуації, могли сприйняти їх як безневинні. Та за словами українських дипломатів, корективи спотворювали меседжі, закладені у проект резолюції. Тож було два голосування. За першим – відхилили поправки, за другим – ухвалювали рішення щодо підтримки України. 66 країн за, 19 проти. Українську резолюцію ухвалили більш ніж двома третинами голосів. Це свідчить про те, що правда знаходиться на нашому боці. І це, я думаю, головний результат. У нас тепер вже, можна сказати, склався костяк приблизно до 70 країн, які будуть завжди нас підтримувати. У вітчизняному МЗС впевнені, схвалення резолюції показало чітку позицію міжнародної спільноти про підтримку територіальної цілісності України і засудження агресії РФ. Тож Москва повинна прислухатись до ООН і припинити окупацію Донбасу та агресію на Азовському та Чорному морях. Також у відомстві ще раз підкреслили, Україна прагне політико-дипломатичного врегулювання конфлікту. Оксана Гашева, Дмитро Анопченко, новини, телеканал Інтер.